Понад місяць у Закарпатті функціонує сучасний апарат променевої терапії. Завдяки програмі «Велике будівництво» у Закарпатті створюють якісно нові можливості у сфері охорони здоров'я. В обласному клінічному онкологічному диспансері в Ужгороді минулого місяця відбувся перший тестовий запуск єдиного в регіоні сучасного апарата променевої терапії. Зараз на новітньому обладнанні проходять лікування 15 пацієнтів із онкологічними захворюваннями. Напередодні вони пройшли тривалий процес підготовки до сеансів терапії, що дозволив медикам правильно обрати час та технологію процедури.